Рік тому купляла саджанці квітів, нині витрачає гроші на закупівлю дронів для ЗСУ. З початком повномасштабного вторгнення життя запоріжанки Ольги Білої докорінно змінилось. Раніше вирощувала і продавала квіти, тепер волонтерить. Жінка згадує, розпочалося з допомогою військовому госпіталю. Було об'явлення, що дуже потрібно. Було оголошення, що дуже потрібен інсулін. Якраз були перебої з інсуліном. І так як я займалась раніше квітами, і в Фейсбуці мене багато хто знає, я закликала людей допомогти, що потрібен інсулін. І люди почали на мою картку просто надсилати гроші. І все, пішли закупки, закупки, закупки. Паралельно із допомогою захисникам жінка працює в одній з лікарень міста – санітаркою. Доглядає поранених бійців. Обнімашки. Обіймашки – це така фішечка нашої групи. Тобто, хто б не приїхав, ми їх обіймаємо. Їм це дуже потрібно. Дуже сильні емоції були, коли привезли хлопця з полону. От коли обміняли. Там і азовці були. Там був хлопчик 20 років, у нього немає руки. Ну, це дуже важко. Навколо себе об'єднала й інших волонтерів, розповідає Ольга Біла. Кожного свій фронт роботи. Олена Мосіна працює кондитером. Щодня витрачає по 50 кілограмів борошна на хліб, пампушки, булочки для українських військових. Пекли ми дуже багато, дуже, звісно, по 700 булочок в день. І днем, і ночі у мене свій кондитерський цех невеликий. І почалося, і в день, і в ніч пекли і 700, і більше. Помню, як в енергодар заходить. Ми якраз три ночі пекли, 3 години ночі було, ми пекли. 15 часов якраз випічки в мене було. І енергодар оце заходили, фашисти прокляті. І, Боже, молилися тоді всі. Допомогу волонтери везуть бійцям на Запорізький та Донецький напрямки. Збирають її за запитами військових. Тому треба там тепловізор, тому дрон, тому каска, тому термобілизна, тому термошкарпетки і так далі. Я вранці встаю десь о 5-6, і ми можемо поїхати шукати продукти. З кимось домовився, кудись поїхав, десь забрав, комусь відвіз. І оце весь час у такому русі. Отакі от ми робимо набори. Ось такі ми робимо набори, це дівчата робили, ну, з чого починалося. А ось це ми вже робимо такі набори хлопцям. Тут і шоколадки, джем, кава, варення, чаї такі, чаї страв. За час повномасштабної війни Ольга разом із командою допомогла 30 підрозділам Сил оборони України. Стіни її будинку прикрашають прапори України, підписані нашими захисниками. Нашивки, уламки ворожих ракет та інші сувеніри від військових. Це ракета, яка зруйнувала 3 наші ППО. Тобто хлопці розкали навколо макета бутилки з водою, вони за день нагрілися, і коли дрон летів, російський тепловізор спрацював, і туди прилетіла ракета. Знищено було 3. Начебто наші ППО, але насправді це були муляжі. У майбутньому ці подарунки Ольга планує продати на аукціоні, а виручені кошти спрямувати на купівлю протезу для захисника України. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.